Ми вітання в ефірі «Тема дня». 16 нових випадків COVID-19 зареєстровано у нашій області за попередню добу, і хоч це трохи менше, як у попередні дні, однак ситуація в області залишається досі напруженою. Семи районам обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки при Тернопільській ОДА рекомендує посилити карантин. Більш детально пропоную послухати зараз у коментарі. На нашій області показник завантаженості ліжок складає 18%, отже він нижче доведеного нам показника. ПЛР-тестування повинно бути не менше 24, у нас більше 38, тобто ми по цих показниках відповідаємо. І в нас ми не відповідаємо за показником динаміки зростання. Повинно бути не більше 10, у нас більше 20, 22,8%. За одним показником, який є у нас на території нашої області, наша територія відповідає тій області із значним поширенням інфекції COVID-19. Власне, ці сім районів, яким рекомендовано посилити карантин, це Бучацький, Козівський, Лановецький, Чортківський, Шумський, Збаразький, Тернопільський та, власне, місто Тернопіль. Оксана Чайчук в коментарі сказала, що показник завантаженості ліжок у закладах охорони здоров'я загалом по області становить 18%, однак в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги цей показник досяг 80%. Що це означає для обласного центру та коли лікарню швидкої допомоги перепрофілюють у госпіталь? Про це сьогодні говоримо із директором цього закладу. Це Ярослав Чайківський. Доброго вечора. Доброго вечора. Розпочнемо із того, скільки зараз знаходиться пацієнтів у лікарні, які лікуються на COVID-19? На сьогоднішній день в лікарні швидкої допомоги на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні знаходиться 45 пацієнтів із діагнозом COVID-19. Це виключно тернополяни чи ні? 5 жителів не тернопільської громади і 40 мешканців тернопільської громади. Тобто, я так розумію, що зараз вже повністю навіть не 80%, а на 100% завантажена лікарня чи ні? Чи ще є буквально кілька місць? Інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги розраховане на 50 ліжок. Окрім того, ми звільнили приміщення кафедри інфекційних захворювань і відповідно розгорнули додатково 3 палати на приміщеннях кафедри інфекційних захворювань. Відповідно, додали ще кілька ліжок, збільшивши до 55 ліжок. В цілому фонд ліжкового інфекційного відділення. І станом, враховуючи, звичайно, ту патологію, з якою звертаються пацієнти в інфекційне відділення, а це не завжди хворі із підтвердженим діагнозом COVID-19, це частина хворих, які поступають з підозрою на COVID-19, і, відповідно, є частина хворих, які мають підтверджений лабораторним методом ПЛР-діагноз, і є частина хворих, які поступають без цього обстеження. Відповідно, в інфекційному відділенні відбувається певне сортування. І тому, називаючи ліжковий фонд на 50 ліжок, ми якби не завжди можемо заповнити 50 ліжок, тому що ми не можемо поселити, наприклад, до хворого, у якого ще не підтверджено діагноз, хворого, в якого вже за допомогою лабораторних методів підтверджений діагноз COVID-19. Відповідно, це сортування хворих по зонах, воно не дозволяє нам заповнити повністю на 50 ліжок інфекційне відділення. Саме якраз з цією метою ми розгорнули додаткові ліжка на кафедрі інфекційних захворювань, і таким чином ми ще на сьогоднішній день готові госпіталізовувати там орієнтовно 5-6 пацієнтів в інфекційне відділення. Як я вже казала, попередню добу ми фіксували в Тернополі нових випадків близько 25-35, наприклад, за неділю, якщо я не помиляюся, суботу. Якщо в перспективі і далі буде збільшуватись такою інтенсивністю кількість хворих, то лікарні швидкої допомоги потрібно буде вдаватися до перепрофілювання, правильно? Дуже напруженою була ситуація на минулому тижні. Були дні, коли одночасно в інфекційне відділення ми госпіталізовували 10-8 хворих за добу. І,
звичайно, готувалися до такого масового поступлення, але, на щастя, в останні дні кількість хворих, яких ми госпіталізовуємо, зменшилася. В середньому це є 5-6 пацієнтів за добу. І, відповідно, враховуючи те, що постійно відбувається виписка тих хворих, які одужали, і оце поступлення, яке зменшилося кількісно, дозволяє нам ще функціонувати в такому режимі, як ми маємо на сьогоднішній день. Але, зважаючи на те, що захворюваність все-таки прогнозовано буде протікати так хвилеподібно, ми готові до того, щоб лікарня швидкої допомоги перейшла на надання допомоги монопрофільне, тобто тільки пацієнтам із COVID-19. Відповідно, підготовлено наказ по відділу охорони здоров'я Тернопільської міської ради, є відповідно рішення по лікарні, і ми готові розгортати лікувальну установу в цілому під надання допомоги хворим з коронавірусною інфекцією. Це буде поступово, поетапно, чи повністю вся лікарня в якийсь один момент буде перепрофільована? Ну, на сьогоднішній день ми вже звільнили певні відділення, саме терапевтичне відділення, відділення денного стаціонару, і проведені відповідні міроприємства в цих відділеннях, відповідна підготовка. І ми вже могли б навіть із сьогоднішнього дня госпіталізовувати хворих із підозрою, так як планувалося, саме в терапевтичне відділення головного корпусу, і не госпіталізовувати хворих із підозрою вже в інфекційному відділенні. Але зважаючи на те, що ще ліжковий фонд інфекційного відділення якби дозволяє нам приймати хворих на своїй базі, то ми, відповідно, ще не ввели в дію це рішення, але продовжуємо підготовку. І саме з цією метою в лікарні швидкої допомоги відмінена планова госпіталізація, відмінені планові оперативні втручання. Ми приймаємо тільки тих пацієнтів з хірургічною травматологічною патологією, які потребують невідкладної ургентної допомоги, тобто тих пацієнтів, яких доставляють в наш заклад швидкою допомогою. Тобто, по суті, лікарня швидкої допомоги бере на себе основний удар, таку найбільшу відповідальність за лікування хворих на ковід, ймовірно, і під час другої хвилі, яка може бути восени. Яка відбувається ще підготовка? Адже для цього, напевно, потрібно і додатково не тільки ліжко-місця, а й апаратура. Фінансування також, напевно, має бути збільшене. Ну, тяжко судити, чи друга хвиля нас чекає на осінь, чи, можливо, ми вже вступили в другу хвилю. Але, ну, якщо порівняти, наприклад, на піку першої хвилі, там, умовно, місяць тому, у нас максимально 25 там, чи 28 хворих знаходилося одночасно на стаціонарному лікуванні. І сьогодні ми маємо зростання до 45 хворих, то, ну, то тяжко сказати, чи це просто такий хвилеподібний перебіг, чи можливо, це вже і друга хвиля. Так. Але, звичайно, ми повинні бути готові і готуємося до масових поступлень із самого початку епідемії. І, відповідно, відповідні рішення були прийняті як міським штабом по забезпеченню лікувальної установи, по підготовці працівників до надання допомоги. І, відповідно, в нас ще там до початку епідемії проводилися навчання із медичним персоналом по тому, як необхідно вдягати засоби індивідуального захисту, як необхідно берегти себе від інфікування на робочому місці. І ці заняття були як теоретичні, так і практичні. Ну і про результати наших навчань, до речі, говорить те, що на сьогоднішній день жоден працівник інфекційного відділення, чи точніше, ті працівники лікувального закладу, які контактують із хворими і надають допомогу хворим на COVID-19, не захворіли на COVID. Це дуже приємна така от констатація факту, так? І, відповідно,
цю роботу ми продовжували впродовж цих попередніх місяців карантину. Ми дуже серйозно зміцнили матеріально-технічну базу лікувального закладу, в першу чергу завдяки фінансуванню із міського бюджету, завдяки залученню коштів і допомоги від благодійників, які йдеться про закупівлю додаткових швел. І в лікувальній установі станом на сьогоднішній день ми маємо в наявності 16 апаратів штучної вентиляції, ще два апарати штучної вентиляції, по яких вже давніше розпочата процедура закупівлі. Десь ми очікуємо з дня на день поставки. Відповідно, ми маємо достатню кількість апаратів штучної вентиляції для того, щоб надавати повноцінну медичну допомогу важким пацієнтам, якщо на випадок масових поступлень в лікувальну установу. Скільки зараз використовується і взагалі в якому стані ці 45 пацієнтів, які знаходяться? Це переважно важка форма перебігу COVID-19? Із тих 45 пацієнтів, які на сьогоднішній день знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні, три пацієнти, стан їхнього здоров'я ми оцінюємо як близький до важкого. Це пацієнти, які потребують кисню, тобто це киснезалежні пацієнти, які без подачі кисню самостійно не можуть дихати. По-простому, а по-медичному вони не можуть утримувати сатурацію. Тобто, якщо в нормі показники насичення кисню десь в межах 95-98, то у цих трьох пацієнтів показники десь на рівні 85 і до 90, не більше. І коли ми відключаємо цих людей від подачі кисню, відповідно, вони зразу задихаються, у них падають показники, і в даний час вони ще змушені знаходитися на проточній подачі кисню через маску, а також за допомогою кисневого концентратора. Інші пацієнти, які лікуються в нас, вони дещо мають кращий стан здоров'я, і відповідно стан їхнього здоров'я розцінюється як середньої важкості. Скільки приблизно триває лікування до повного одужання, вже коли можна виписати людину з лікарні? Мушу сказати про те, що повне одужання цих пацієнтів, воно не завершується випискою із інфекційного відділення. От це якраз я хотів би наголосити на важкості перебігу коронавірусної інфекції і серйозності тих ускладнень, які дає коронавірусна інфекція. Це надзвичайно контагіозна інфекція, і вона має дуже серйозні ускладнення. Ускладнення як з боку легень, тобто переважно пацієнти мають пневмонії різної складності, і зачасту це є важкі двохбічні полісегментарні пневмонії, які не завжди дуже просто вилікувати. Ці ускладнення вони потребують дуже серйозного медикаментозного забезпечення, забезпечення кисню і, відповідно, ще цілого ряду препаратів, які можуть дестабілізувати стан пацієнта. Якщо це все підсумувати, то лікування пацієнтів із коронавірусною інфекцією є довготривалим і дуже дороговартісним. Ну, тобто це місяць, два, три, приблизно. Ну, середній термін перебування пацієнтів із COVID-19 в інфекційному відділенні десь в межах 21-24 дні. І є, звичайно, поодинокі випадки. От, наприклад, на сьогоднішній день є пацієнти, які вже лікуються там на протязі 38 днів. Маємо такого пацієнта. Це все при тому, що пацієнти отримували лікування ще на амбулаторних етапах до поступлення в стаціонар. І в стаціонарі вже 38 днів. Завтра ми будемо проводити цьому пацієнту там контрольне обстеження ПЛР. Якщо ПЛР буде від'ємний, ми вже будемо його виписувати, але він ще не є повністю одужаним. Якщо виявиться, що у нього вже немає коронавірусної інфекції,
і відповідно він може бути переведений на амбулаторне доліковування, то це значить, що в амбулаторних умовах він все одно ще буде на протязі певного періоду часу отримувати терапію, відновну терапію. Тобто реабілітація таких пацієнтів, медична реабілітація таких пацієнтів буде продовжуватися ще як мінімум на протязі 14-21 дня. Окрім того, хочу ще сказати, що дуже часто ці пацієнти, окрім медичної реабілітації, вони потребують ще і психологічної реабілітації. Тому що чогось отак прийнято в нашому суспільстві, що якби до цих людей є таке ставлення, як до важко інфікованих. Стигматизація їх. Так, от. І відповідно вони відчувають самі, і це, і відповідно... Ми бачимо такі от зміни в організмі і, відповідно, бачимо, що ці пацієнти будуть потребувати ще певно і тривалої психологічної реабілітації. Стосовно цифр, то в самому Тернополі офіційно підтверджено 341 випадок COVID-19 за час пандемії, 97 одужало. Тобто ми приблизно бачимо співвідношення, десь близько 200 ще лікується. Переважно все-таки вдома, що тішить, лише приблизно 5 частина виходить, так, в лікарні. Стосовно заповненості лікарень, то я пропоную зараз подивитися на ситуацію на Закарпатті. Там подекуди заповненість становить 60%. У Закарпатській обласній лікарні імені Новака все відділення із хворими на COVID-19 заповнене, розповідає директор Юрій Яцина. До послаблення карантину тут лікувався 31 пацієнт із коронавірусною інфекцією. Тиждень тому ми змушені були відкрити додатково 30 ліжок, сформувати ще одну бригаду. І на даний час ми працюємо при повній загруженості. Це 60 чоловік. Якщо на сьогодні ранку у нас було 55, повинен сказати таку сумну вістку, що за вихідні у нас померло 5 чоловік. Сьогодні теж одна жінка по Ужгороду, із них 4 у нас у лікарні. Повинен сказати, що ситуація дуже напружена, оскільки я інформований, райони мають багато хворих. І практично ми вже більше приймати хворих не зможемо. Крім обласної лікарні імені Новака, пацієнтів із коронавірусною інфекцією приймають в Ужгородській міській клінічній лікарні та центрі легеневих хвороб. Про заповненість відділень там розповідають керівники закладів. На сьогоднішній день у нас 27 хворих, із них 21 з ковід і 7 ще чекають підтвердження. За вчорашню добу поступила одна хвора із підозрою на ковід. Ну і на даний момент знаємо, що вже одна хвора з підтвердженням з Ужгорода поступає у лікарню. У нас фактично 28 ліжок терапевтичних і 6 в цьому відділенні реанімаційних ліжок. Троє хворих, вони на кисневій підтримці, що важких таких. Найбільша кількість хворих у нас було 44, однак ми повиписували, багато поступили за вихідні дні, сьогодні маємо 42. Максимальна заповненість в нашому закладі – це 50 ліжок, це теоретично 50. Але лікарні, для того, щоб працювали нормально, ми повинні бути заповнені на 70%. 70% для нашого закладу – це 35 хворих. Отже, оптимальний варіант – 35, сьогодні 42. Це багато. Ми, звичайно, приймемо і приймемо сьогодні. Я домовлений з обласним інфекціоністом, що сьогодні троє-четверо хворих він до нас госпіталізує, але це все. Я хочу наголосити, що на Закарпатті десь подібна ситуація, як на Тернопільщині, адже близько 2000 хворих там, в нас 1700 зафіксовано. У цьому коментарі Василь Скриб, директор Центру легеневих хвороб, сказав, що в них максимальна заповненість теоретично 50. Але лікарі, щоб працювати нормально, мають бути заповнені 70-80%. Тобто оптимальна кількість 35. Розкажіть, будь ласка, тобто зараз, по суті, лікарні швидкої допомоги вже майже на межі своїх сил. Аналогічна ситуація і в лікарні швидкої допомоги, в інфекційному відділенні, яке також розраховане на 50 ліжок, і за нашими розрахунками. Ну, тобто це все залежить від структури самого відділення. Одномісні, двохмісні палати, бокси, скільки боксів у них, скільки в нас. Але ми по розрахунках орієнтувалися на 37 ліжок оптимального заповнення.
той же час ми вже на сьогоднішній день маємо більшу кількість хворих і відповідно от цих додаткових кілька палат, які ми розгорнули на базі кафедри інфекційних захворювань, дозволять нам таких оптимальних умовах пролікувати до 50 хворих в інфекційному відділенні. Водночас питання кадрів. Адже ми розуміємо, якщо збільшити кількість палат можна, як шукати нових лікарів, де їх брати, звідки? Абсолютно правильне запитання. І питання не тільки щодо кадрів, але щодо і матеріально-технічного забезпечення. Тобто, беремо елементарні речі. Тобто, кожен пацієнт потребує внутрішньовенних капань, так? І для того, щоб прокапати, то необхідно мати там відповідно штатив, відповідно інші, тобто наявність певної кількості систем для внутрішньовенних вливань і тому подібне. То виходить, що і кадри, тобто зростає кількість хворих у відділенні, відповідно у нас вже появляються проблеми і кадрового плану, хоча якби у нас і немає вакансій, всі штатні одиниці в інфекційному відділенні заповнені, і на сьогоднішній день ми можемо ще надавати допомогу хворим в повному об'ємі і є в нас штат і медичних сестер, і молодшого медичного персоналу, і лікарський склад. Тобто все це сформовано у відповідності до вимог Національної служби здоров'я, яка нам рекомендувала сформувати такий бригадний метод надання медичної допомоги. І відповідно у нас є 5 бригад, до складу якої входить лікар-анестезіолог, 2 інфекціоністи, відповідна кількість середнього медичного персоналу і молодшого медичного персоналу. Тобто ці бригади у нас сформовані, вони повноцінно функціонують, але от в ці останні дні вже з дуже великим навантаженням. І мною прийнято рішення вчора про те, щоб доукомплектувати бригади середнім і молодшим медичним персоналом. Сьогодні ми запропонували перейти в інфекційне відділення кільком нашим працівникам з хірургічного там відділення, з операційного блоку. І відповідно, вони дещо допоможуть нам в наданні допомоги хворим інфекційного відділення. Скільки в середньому заробляє лікар-інфекціоніст зараз, враховуючи інтенсивність, навантаження, можливо, подвійні зміни? Дуже непроста була ситуація на початку епідемії, і ми мали навіть кадрові проблеми, люди в паніці, без відповідної фінансової мотивації, писали заяви на звільнення, але ситуацію нам вдалося вирішити за допомогою матеріальної допомоги, яку міський голова Тернополя пообіцяв і вже за 2 місяці виплатив нашим медичним працівникам, які працюють в інфекційному відділенні в розмірі 10 тисяч гривень. Пізніше відповідні рішення були прийняті на урядовому рівні, і ми вже 2 місяці виплачували 300% доплати працівникам, які безпосередньо приймали участь у наданні допомоги хворим із COVID-19. Тобто звільнень таки не було? Звільнення, от конкретно можу сказати таку цифру, середній медичний персонал, 8 людей написали заяви, були на звільнення, і з них 2 людей десь передумали, як тільки довідались про те, що їхня праця буде належним чином оцінена владою, і забрали заяви, тобто повернулися до роботи. Пізніше, через кілька днів, попросилися ще 2 людей, яких ми прийняли на роботу. Відповідно, на ті вакансії, які були вивільнені, ми прийняли просто людей, тернополян, які виявили бажання працювати. І на сьогоднішній день люди адаптувалися, будемо так казати, медики і лікарі, і середній, молодший медичний персонал вже адаптувалися до тих умов. І в даній ситуації досить задоволені розміром заробітної плати, яку отримують.
тому що сама заробітна плата, вона є, ну, можна сказати, навіть так дуже низькою. Тобто, якщо лікар вищої категорії в інфекційному відділенні отримував заробітну плату в розмірі 6,5 тисяч гривень, то це є дуже низька заробітна плата. І середній, і молодший медичний персонал отримував заробітну плату там в розмірі 4,5 там 5 тисяч гривень, то це невеликі гроші, але враховуючи те, що вже є 10 тисяч доплати від міської ради і є 300% надбавки, то в середньому у нас вже получається заробітна плата в розмірі 30 тисяч гривень і більше. Ну, ми, власне, так трохи зачепили питання, що змінилося за ці 3 місяці. Змінилася, в першу чергу, оплата праці. Чи кращий захист самих медпрацівників? І що змінилося в лікуванні пацієнтів на ковід? Щодо засобів індивідуального захисту, то інфекційне відділення, а точніше лікарня швидкої допомоги, в цілому була достатньо забезпечена засобами індивідуального захисту від перших днів. І на сьогодні ми вже маємо таке достатню кількість засобів індивідуального захисту. Навіть при кількості хворих в там 50 пацієнтів ми можемо забезпечувати наших медичних працівників комбінезонами, респіраторами, рукавицями, там бахілами, захисними щитками, окулярами десь там з розрахунку до листопада місяця. Тобто у нас вже є достатня кількість засобів індивідуального захисту. Щодо медикаментозного забезпечення, тут також завдяки виплатам чи надходженню коштів від Національної служби здоров'я України, ми маємо вже достатньо фінансових ресурсів, щоб забезпечувати майже 100% медикаментозне забезпечення для наших пацієнтів. Скільки приблизно коштує лікування одного пацієнта? Лікування одного пацієнта так узагальнити складно, тому що, я кажу, є хворі, які мають супутню патологію, є хворі, які мають не таку важку в середньому, тобто ми розуміємо, форму, що є легші перебігу захворювання, але в середньому це без такого дороговартісного препарату, як Актембра, який рекомендується там відповідно до певних лабораторних показників і певного стану пацієнта, і вартість, наприклад, одного флакона в межах 12 тисяч гривень, то от цим препаратом ми не можемо забезпечувати пацієнтів. А якщо брати там антибактеріальну терапію, тромболітичну терапію і інше медикаментозне забезпечення, то в середньому один ліжкодень пацієнта в інфекційному відділенні з COVID-19 обходиться в межах 15 тисяч гривень. 15 тисяч. Маємо вже завершувати дуже коротко. Якщо маєте відповідь на питання, наша область має досить невисоку летальність порівняно з іншими областями. Чи є у вас версія у зв'язку з чим, чия це заслуга, чим ми відрізняємося від інших областей? Ну, я не знаю, чим ми відрізняємося від інших областей, але впевнений твердо в тому, що в зв'язку летальність низька в інфекційному відділенні у нас тільки завдяки тим висококваліфікованим спеціалістам, які працюють в нашому інфекційному відділенні. Це і лікарі, і середній медичний персонал, які дуже швидко адаптувалися, дуже швидко вивчили світовий досвід в наданні допомоги хворим із коронавірусною інфекцією і досить успішно і з досить такими вагомими, добрими результатами проходить лікування в інфекційному відділенні хворих із коронавірусною інфекцією. Я вам дуже дякую. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у гостях у нас був Ярослав Чайківський, директор Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Я вам дякую, що були з нами. Як завжди, дивіться нас на Суспільному. До побачення.